Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий всіх вітати! Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. І зараз буде моя перша реакція Ян Харизма. Ну що ж, панове, так, доки ми розпочнемо, дивіться, в мене трошки тут прохолодно, 17 градусів, зима, щоб було трошечки тепліше, я вам зараз покажу, як це треба зробити. Дивіться, просто, зараз створимо класну атмосферу. Набираємо в Ютубі в пошуку Роман Співак Релакс. Англійською. Чинь. Вам вибиває такий канал з сердечком, це мій канал. Мій канал по релаксації і медитації. І тут що є? Тут є різні мотивуючі, такі, можна сказати, медитативні шпалери для вашого телевізора, для створення атмосфери. Ось, наприклад, такий вогник давайте виберемо, він разом з фортепіанною музикою, це я написав, так? Тому, будь ласка, запрошую вас на цей канал, буду радий, якщо він вам буде допомагати в створенні атмосфери. Там є різні відео, подивитесь. І підписуйтесь, і ставите лайки, і коменти, ну не знаю. Отже, так, як я й кажу, про Яна. Ян незаслужено не попав в 23-му році на Євробачення, минулий рік було трошки по Євробаченню, такий скандал був крепкий в Польщі, і я був сильно шокований тим, що не обрали Яна. І я сказав, що як оглядав його пісню «Гладіатор», що я буду його дивитися пісні. І мені також в коменти написали за цю пісню, за харизму, щоб я її подивився, прореагував. Зараз буде перша реакція, текст пісні я прочитав, і він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами на польську і українську мови. Я вже, в принципі, маю деякі питання по тексту, але це я вже озвучу в кінці відео, тому що мені треба почути разом з піснею, як що відбувається. Далі, товариство, якщо ви, можливо, чули цю інформацію, яку я скажу зараз, можете мотати. Отже, в мене, коли я пісні оглядаю, ці пісні захищені авторським правом. Відповідно, YouTube їх определяє, і в мене є 3 сценарії, що буде відбуватися з моїм відео, у якому є пісня, наприклад, люба, будь-яка. Отже, перше, YouTube определяє пісню в моєму відео і блокує повністю моє відео для перегляду. В такому разі мені доводиться щось видумувати, додавати якісь барабани, отакі от, щоб YouTube не определяв цю пісню, ви могли побачити мою реакцію, мої коменти. Другий сценарій – це коли YouTube определяє пісню або не определяє, і взагалі ніяких питань нема. Тоді всі слухаємо гарну якість звуку, гарне звучання і все добре. І є третій варіант, він самий поширений. Це YouTube определяє пісню в моєму відео, але всю монетизацію, весь дохід відправляє власнику авторських прав, і я з цього відео, відповідно, нічого не заробляю. Ну, це не є добре. Тому тут такий сценарій, в мене дуже простий вималювався. Я буду змушений трошечки псувати звук пісні, щоб, знову ж таки, YouTube не определяв цю пісню в моєму відео, або обрізати шматками, зупиняти, говорити під час пісні. Але відео з чистим звуком, з гарним звуком буде доступно моїм спонсорам. Ну, в разі третього сценарію. Тому що якщо перший сценарій відео блокується повністю, там я мушу повністю псувати звук. Отже, тому долучайтеся до спонсорства. І також хочу подякувати своїм спонсорам, хочу подякувати всім, хто донатить, підтримує, дякую. І хочу подякувати полякам. Дорогі поляки, дякую вам за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є країна-варвар, Росія – то є країна-терорист. Дякую вам щиро за підтримку, дзінькуємо барзо. Дорогі українці, хочу звернутися до вас. Підтримуємо наші Збройні Сили України, віримо в наші Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Ну що ж, отже, преамбулу я зробив, да? Може ще якийсь анекдот вам розказати, ні? Ну, давайте. Давайте подивимося. Так, не забудьте підписатися на цей канал. Да. О, Ян Харизма. Да? Дивіться, в мене є купа всяких шнурків, в мене є і звукова карта одна, і друга, і третя, і я іноді забуваю просто втикнути мікрофон в звукову карту, не мікрофон, а навушники, щоб почути звук. Так, давайте додамо звуку. Ось тут, щоб все було якісно, щоб все було гарно. Я оригінальне відео дивлюся. Так, ну що, готові? Давайте, послухаємо. Ян Харизма. Стоп, спочатку. Угу. Ну що можу сказати? Вже класно. Ці придихи використовуються як барабани, так само, як перкусія. Кльово. Цікавий звук, цікаве звучання.
Ну, як завжди, я пам'ятаю Гладіатора, там от він бас таки використовує перегружений, насичений і електронний. Цікаво. Поїхали далі. Ну, ну, кльово звучить, солодко. От його вокал солодко звучить, він прямо л'ється, розумієте? Так, як хмаринки, ще легко так звучить. Він так легко виспівує. Класно, взагалі напруження ніякого немає. Прямо задоволення слухати. Їдемо далі. Чудово, прекрасно. Тарай-ра-ра-ра-ра. Так і мелодично так проводить. Поєднання, чудове поєднання такої лірики, мелодики, і плюс такий бас серйозний, грузний, і барабани такі. Але так все звучить мінімалістично. В принципі, акомпонує якийсь електронний інструмент, так гарненько все заливається. Поки що чітенько. Двоголосся, там трьохголосся. Гарно. Ну, електронно гарно, все бігає так легенько, гарно, аранжування зроблено. Чудово. А чуєте, на задньому фоні якийсь інструмент напруження додає? Помаленьку, по одній ноці, так, легенько, не треба ту. Догори, більше напруження. Класно, от просто вслухайтеся трошечки, але так все мінімалістично. Знайди людину, яка має половину харизми. І там моментик був, ти все ниєш, так? Ти плачеш, здається. Ні, ниєш. І він так і заспівав, так пронив. Класно. Переходи класні. Отут дивіться, різниця між першим і другим куплетом. Як він співає, манера виконання. Він тут вже змінив манеру, він почав додавати більше драйву у свій вокал, більше напруження. Ну, тобто, тут так розумно все побудовано, є кульмінація, да? Дослухаємо до кінця, давайте. Ну, дивіться, у мене в загальному таке складається враження, що от він співає граючись, тобто йому це настільки легко дається, він настільки легко це робить, от враження таке, от він так передає, і це суперово, це найвища майстерність показати, бо навправду це дуже важко. Насправді, але показати, наскільки це легенько, і то в нього лється голос, всі фрази виводяться гарно, все чітко. І так воно лягає гарно. Гарно лягає. Да, і, до речі, пісня досить така драматична, хоча великої драматики в музиці я не чую. Поїхали далі. Давай. Ну, воно чудово звучить, розумієте? Мінімалістичний стиль, електроночка мінімалістична, але вона чудово звучить. Вона так і ніжно, і лірично, і так солодко трохи. Класно, приємно слухати. Просто так приємно слухати. А оце somebody, та? Somebody don't have charisma. Це була основна фраза. І була вона зроблена, ну, розумієте, кульмінація навпаки. Тобто нас підвели до кульмінації. Щось мені тут талемкнуло. Ні, не тривога. Добре. Кульмінація навпаки, та?
Розумієте, він нас підвів до кульмінації. Спочатку ми почули басовий звук, чи який зробив нам качельку звукову, і тут на піку мав би бути вибух крепкий, але він тут раз і саму головну фразу він сказав шепотом, для того, щоб ми максимальну увагу звернули на цю фразу. От про цю фразу ми ще дослухаю пісню, ми про неї поговоримо. Поїхали. Круть. Да. А тут біт змінився, і, розумієте, якась абстракція додалася така, що я вже помаленьку починаю розуміти ще. Плюс в мене пазли складуються вже. Добре з музикою пов'язано. Добре. Хоча можна, давайте до кінця ще. Тут вже якась з'являється, така абстракціонізм, щось таке незвичайне і щось таке, що не може існувати. Щось таке фантастичне. Це чуєте цей голос. Це просто голос, але він давиться давілкою в потрібний момент. Там. Класно. Угу. Я вже зрозумів. Можливо, я натягую сову на глобус, а можливо, притягую щось до вуха, але знайдіть людину наполовину з харизмою. Можливо, оцей голос, який тягнеться, та він би мав би тягнутися лінією. А тут Тобто він вирішив з цього голоса зробити половину, як пів харизми. І як фактично він цим голосом проілюстрував, як би звучало пів харизми. Якщо в темпі, то добре, класно. Але дивіться, насправді, ми вже дослухали пісню до кінця, Дивіться, насправді, або, тут так, харизма або є, або її немає. От, власне, про що і пісня. Що з нього вимагається, наприклад, я так думаю, що це пісня, от навіть ми по тексту підемо, це пісня про те, що про жаль і біль того, що тебе не сприймають таким, як ти є. Від тебе вимагають харизму тільки тоді, коли треба, а коли не треба, не вимагають харизми. Тобто знайдіть людину з наполовину харизмою і тебе в чомусь обмежують. В принципі, мабуть, це дуже складно, коли там близькі люди особливо не сприймають тебе таким, який ти є, і, наприклад, навіть перешкоджають тобі твоїй творчості. Оце, мабуть, найстрашніше, що може бути. Тому що ще чужі люди, то добре, то таке можна закрити очі. Але в мене все-таки, в мене є по тексту питання. Я взяв і переклад зробив, і подивився, і почитав, і з англійською. Ви знаєте, я тільки почав шоу, закрити двері, це все зрозуміло. Тут все зрозуміло, що його обмежують і не дають йому проявити себе в повній мірі так, як він хоче. Далі, я поширюся як хвороба, добре. Але отут мені скажіть, ти виглядаєш так, ніби ось чхнеш, І, наприклад, він все, чого я хочу в чоловіках. Про кого? Хто це він? І тут на повідку манжети прикріплені до мого ліжка. Я хочу залишити його при собі. Кого він хоче залишити при собі? Оце мені трошки не зрозуміло. Але все далі, все дуже зрозуміло. Все зрозуміло, що несприйняття такого, як ти є, що не існує людей наполовину з харизмою, а наполовину без. От, власне, так. От такі мої думки. Які ваші думки? Що ви думаєте про цю пісню? Бо досить вона така, бо перший куплет то все зрозуміло, а другий куплет трошечки інакше. В музиці, я почув оце пів харизми і почув оце щось фантастичне та накручене щось таке, чого не може бути от так під кінець. І класно. І оця антикульмінація дуже мені сподобалась теж. Так, якби мав бути вибух, а тут він шепотом прошепотів основну фразу, основний меседж, що
Або ти є, або тебе нема, та або плюс, або мінус, або є харизма, або немає харизми. Ось і все. А в кого вже яка харизма, то вже підбирайте під себе ту харизму, яка вам подобається. Да? Ну і нехай харизма завжди буде з вами, сила завжди буде з вами, та що ще можна побажати. Все, товариство, от так. Ну що, цікава пісня, і варто і приємно слухати. Класно. Молодець. Молодець, лайк. І мені лайк, якщо вам не шкода. Так, і підписуйтесь там, пишіть коменти, буду радий читати, та я читаю коменти. Ну і, звичайно, товариство, хочу вас ще запросити на ще один свій канал, канал композитора, тому що я пишу багато музики, різної озвучки, фільмів, там багато-багато. Коротше, всього. На тому каналі, ось на цьому каналі, я буду відвантажувати всю свою авторську музику. Тому, будь ласка, я думаю, кожен знайде щось своє. Там і епічна, і оркестрова, і трошечки електронки є, і того. Ну, тобто, в мене бувають різні замовлення на різну музику. В основному це фонова, бекграундна музика. Отже, все, дякую вам всім за увагу. І будемо слідкувати далі. Євробачення 2024, всі пісні, мої топи. Тобто багато що буде цікаво. Тому підписуйтесь. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!